Київстар ушатали. Киву уєбали, ТЦК заєбали, кажуть, кровосіся наступна після Киви, а там і до мене недалеко. Всі люди як люди, один я як хуй на блюді, жду, коли і мене йобнуть. Ванга говорила, що мене прив'яжуть к золотому унітазу і кинуть в річку, я їй за це предсказання золотий батон, а Київстар ушатали. Киву уєбали, ТЦК заєбали, кажуть, кровосіся наступна після Киви, а там і до мене недалеко. Всі люди як люди, один я як хуй на блюді, жду, коли і мене йобнуть. Ванга говорила, що мене прив'яжуть к золотому унітазу і кинуть в річку, я їй за це предсказання золотий батон віддав.